В Інгулецькому районі у квітні планують видати понад 3,5 тисячі продовольчих наборів. З 1 квітня розпочалася видача другої хвилі продуктових наборів, яка включає в себе 20 категорій мешканців, які мають право на отримання даного продуктового набору. Наразі в Інгулецькому районі заплановано у другу хвилю видати 3700 продуктових наборів. На сьогоднішній день видано вже 1100 наборів. В районі діють мобільні групи, які привозять проднабори у віддалені житломасиви. Ми вже вдруге приїжджаємо. В Інгулецькому районі це віддалений район, селище Зелене. Видаємо продуктові набори ми тут у нашій місцевій школі номер 101 за адресою вулиця Абрикосова, 1А. Під час першого прийому виїзного ми видали тут 22 набори. Сьогодні ми плануємо видати понад 80 наборів, тобто 80 сімей отримають продовольчі набори. Отримати продукти можна за карткою Криворіжця. Громадяни, які мають право на отримання продуктового набору, звертаються до пункту і пред'являють карту Криворіжця. Якщо карта Криворіжця не оформлена, то продуктовий набір видадуть по карточці оператора, але порекомендую звернутися за отриманням карти Криворіжця. Маломобільним мешканцям отримати проднабори допомагають соціальні працівники. Допомагаємо їм прийти до управління праці, соціального захисту населення, а якщо йде мова про маломобільних людей, то ми знаходимо контакти родичів або сусідів більш молодшого віку, які допоможуть саме в транспортуванні людини або доведенні її до даної установи і отриманні пільг, які передбачені саме на даний момент нашим містом. На цьому пункті видачі проднаборів зранку чимало людей. Дві тушонки, рожечки, пшенична крупа, мука, масло підсолнечне і згущоночка. З тушонки можна суп сварити, з рожок теж там з тушоночкою можна. Масло, обов'язково мука, як же, щось спеч. Дуже тут дівчата хорошо обслуговують, я вже отримала там несколько місяців назад, то швидко, вежливо, красиво, дуже такі дівчатки, всі внимательні до нас, старичків. Дуже вдячна нашому керівництву, що в такий час воєнний, треба воєнним допомагати. Ну, вони знаходять можливості нам щось все-таки виділяти, хороші набори, хороші цінні набори. Вдячні всім працівникам, вдячні голові оборони міста за надану підтримку. Михайло Бистров, Артем Кравченко. Цей день.